Ви знаєте, під час озвучки всі звуки дуже сильно чутно, і вони записуються. Логічно, так? Капітан, очевидність, так? Але тут справа в тому, що мікрофон чує набагато більше, ніж ми звикли сприймати своїми вухами. І якщо у вас щось з травленням або якісь звуки в роті, слина, все це дуже сильно чутно. Тому іноді запарюються дублі, приходиться перезаписуватись, пити воду під час запису і всі ці професійні моментики. Тут, в цьому записі, я хочу вам привести приклад одного з таких звуків. Просто іноді такі звуки в мене рот робить, видає, що я сам дивуюсь. Вмикаю ще раз, щоб ви могли переслухати. Гучніше. Так, цей звук зробив мій рот. І іноді такі звуки він робить. І мені здається, що ці звуки можна було б використовувати як спецефекти для фільмів. Ну, дооброблювати їх і використовувати. Це такий звук, нібито якась кнопка протискається або щось технічне. Ну, мені, для мене це так. В якомусь комп'ютері дивний звук. Зараз ще раз це увімкну, набагато гучніше. Саме цей шматочок. Ви можете мене запитати, ну стій, може ти там проводом протерся, або це стілець твій скріпнув? Ні, я відчув, як цей звук створився в моєму роті. Я прям відчув, я почув його там. Це отак і відбувається. Давайте тепер на цей звук накинемо трошечки обробки. І ось ми отримали якийсь сонар, я не знаю. Просто ви можете сказати, ну і що, це просто якийсь скріп, але якого дідька? Я спеціально так своїм ртом не вмію робити. І це далеко не найдивніший звук, який був створений моїм ртом чи під час запису разом з моїм шлунком. Тому, можливо, наступного разу я знову-таки запишу ці звуки, можливо, накоплю ці звуки, не знаю, якщо це такий формат вам зайде. Да, отак, трошечки веселищів, фан-фактів, отакий моментик в озвучці. Всіх обіймаю, всім па-па, ще почуємось. По правому борту почвара, беріть лівіше, скоріше беріть лівіше, ні!